головні події 2 серпня уже готові розповісти наші журналісти. У студії працює Олександра Балух. Вечір добрий. Сьогодні дивіться про таке. Місячник здачі зброї, активні громадяни, спірні ставки, проблема оренди, допомога бійцю, кваліфіковані спеціалісти, спільні інтереси, об'єднані громади, безпритульні собаки, вуличні друзі чи загроза для життя, День Іллі, церковне свято. На Тячівщині трапився неприємний інцидент із правоохоронцями. 1 серпня у Солотвині поліцейський випадково вистрелив у свого колегу. Це трапилося під час перевірки боєздатності рушниці. Внаслідок чого пролунав постріл і куля потрапила поліцейському прямісінько в око. Про випадок стало відомо сьогодні зранку, і ось що з цього приводу кажуть у головному управлінні. Там під час розрядження зброї відбувся рикошет. Тобто правоохоронці виїхали на виклик, у заявника там на подвір'ї була мисливська рушниця гладкоствольна. Під час розряджання цієї виявленої рушниці відбувся постріл, і куля зрикошетила в правоохоронця. Він перебуває зараз на лікуванні, а розслідування, провадження у прокуратури. Правоохоронця з вогнепальним пораненням направили у Тячівську районну лікарню. Там він отримав першу невідкладну допомогу. Була надана допомога, яку і переведений на третій рівень надання медичної допомоги, тобто обласну лікарню, в очне відділення. Наразі поліцейський перебуває в обласній лікарні. За деякою інформацією, поранення отримала і жінка. Після надання першої невідкладної допомоги її відправили додому. І в продовження теми. На Закарпатті триває місячник добровільної здачі зброї. За цей час близько 40 закарпатців змогли уникнути кримінальної відповідальності, ще більше адміністративної. Чого тільки краяни не приносили – від вогнепальної зброї до боєприпасів та ножів. Деталі у сюжеті. За період місячника добровільної здачі зброї в поліції зібрався чималий арсенал. Закарпатці принесли 132 одиниці зброї різного калібру. Чого тут тільки не зустрінеш? 3 одиниці нарізної зброї армійських зразків, 12 мисливської нарізної, 77 мисливської гладкоствольної та ще 39 холодної. І це ще не вся колекція. Є навіть, що здали боєприпаси військового взірця, які, можливо, були привезені із зони антитерористичної операції або десь тут зберігалися. Це бойові патрони калібру 5,45. Зі слів правоохоронців, зустрічали громадян, які здавали відразу по декілька одиниць. Таким чином, близько 40 закарпатців змогли уникнути кримінальної відповідальності. Та ще декілька десятків – адміністративної відповідальності. Серед таких є і очільник міста одного із населених пунктів області. Кожен район проробив певну роз'яснювальну роботу серед населення, що люди, які добровільно звернуться до органів поліції, можуть уникнути кримінальну відповідальність та адміністративну відповідальність за зберігання вищевказаної зброї. Як нам пояснюють, в основному громадяни отримували зброю у спадок, яка залишилась ще з часів Другої світової. Люди, які приносили зброю, часто казали, що залишилася як у спадок там від дідуся, або знайшли на горищі, чи в підвалі, чи там в гаражі під час прибирання або ремонту. Акція триває по всій Україні, а в подальшому, хто здав зброю у межах закону, має можливість її зареєструвати. Подвійне правопорушення. 1 серпня близько 4-ї години дня мукачівські патрульні отримали повідомлення про те, що в парку Перемоги двоє невідомих побили хлопця та збирались покинути місце події на гольфі. Під'їжджаючи, поліцейські побачили, як «Фольксваген» покидає територію парку. На вимогу патрульних зупинити автівку водій не реагував. Натомість, намагаючись втекти, почав рух заднім ходом та зіткнувся з бампером патрульного автомобіля, інформує патрульна поліція Ужгорода та Мукачева. В автівці було троє пасажирів. При поверхневій перевірці полісмени виявили в одного з парубків запаяний шприц з речовиною невідомого походження, сіро-бордового кольору та 4 пігулки з білою кристалічною речовиною вагою близько 4 грамів. Як повідомив чоловік, речовини дали йому друзі, щоб він спробував наркотики. Справою займаються слідчі. На міжнародній трасі Київ-Чоп трапилося ДТП біля під'їзду до Ужгорода. Вантажівка протаранила відбійник і вилетіла на зустрічну смугу. Всі деталі інциденту буде з'ясовувати слідство. Зі слів очевидців, у вантажівки, яка рухалася з Ужгорода, лопнула ресора. Машину потягнуло до відбійника, і вона протаранила її більше як на 10 метрів. Опісля вилетіла на зустрічну смугу, де зіштовхнулася з іншим транспортним засобом.
1 серпня на Закарпатті група невідомих осіб із 6 чоловік здійснила спробу перешкоджання виконанню службових обов'язків дільничним інспектором прикордонної служби Мукачівського загону неподалік кордону. Невідомі напали на прикордонника та намагалися затягнути військовослужбовця у свою машину. Однак, отримавши гідну відсіч, зникли на автомобілі в напрямку населеного пункту Ділове. За результатами проведених заходів встановлено двох громадян України, які причетні до цієї події. За фактом прикордонником видано відповідну заяву. Прикордонники Чопського загону виявили іноземку, яка намагалася потрапити до країн Євросоюзу за підробленим закордонним паспортом. Жінка подорожувала потягом сполученням Одеса-Ужгород. Прикордонному наряду, який здійснював у вагонах перевірку документів пасажирів, вона надала закордонний паспорт, виданий на ім'я громадянки Франції. Однак під час перевірки вказаного документа прикордонники виявили, що він фальшивий. Зокрема, у ньому було змінено сторінку з установчими даними та кустарним способом здійснено її перфорацію, а також підроблено відмітки ДПСУ про перетинання державного кордону у пункті пропуску Бориспіль. Зі слів жінки, вона є громадянкою Конго. Її затримано та поміщено в пункт тимчасового тримання Чопського прикордонного загону до встановлення особи та з'ясування обставин правопорушення. У Берегові засідали міські обранці. На засіданні ради було проголосовано за ряд важливих для міста рішень, яких саме у сюжеті далі. На сесії були присутні 18 депутатів. На порядок денний виносили 34 питання, ще два були додані на початку засідання. В першу чергу міський голова звернув увагу, що Берегово не одержало від держави субвенцію на соціально-економічний розвиток. Натомість інші райони одержали по декілька мільйонів. Але Рахівський район отримав 6 мільйонів 300 тисяч, Тячівський район 500 тисяч, Ужгородський район 6 мільйонів 200 тисяч, місто Хуст 5,4 мільйонів гривень. Я це рахую абсолютно несправедливим по відношенню до нашого міста, обласного підпорядкування. Але це звичайний режим політичних ігор. Були внесені зміни до міського бюджету 2016 року, збільшення дохідної та видаткової частин за рахунок перевиконання. А перевиконання було більше, ніж на 8 мільйонів. Ці кошти планують витратити наступним чином. Управління освіти – 1,085,7 мільйона на проведення поточних та капітальних ремонтів дошкільних садиків та шкіл. 300 тисяч на управління культури, на заходи, програми і також на утримання їхніх установ. 120 тисяч на утримання територіального центру, на виплату заробітної плати та харчування. На виплату всіх 1,530 мільйона, це є перша і друга стаття, на виплату всіх державних службовців, які працюють в управліннях та відділах міської ради. Потім на управління комунального господарства 1,005 мільйона на благоустрій міста. Також на сесії прийняли рішення щодо сміттєпереробного заводу, а точніше виділення на нього додаткових коштів. Пропонується виділити 50 тисяч гривень на перерахунок кошторисної вартості в цінах 2016 року на будівництво заводу механізованої переробки твердих повторних відходів потужністю від 20 до 30 тисяч тонн в селі Ямаш і Бериївського району. Та найголовніше було прийняти рішення щодо багатостраждальної об'їзної дороги. Ми сьогодні прийняли рішення по програмі, будемо фінансувати викуп, вилучення земельних ділянок від власників, які межуються або знаходяться на території об'їзної дороги. І наостанок депутати проголосували за присвоєння загальноосвітній школі номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка. За перші півроку закарпатська митниця перерахувала до державного бюджету 1,5 мільярда гривень митних платежів, що складає майже 110% виконання доведеного до митниці індикативу. Водночас загальні обсяги перерахування липня 2016 року більші на 35% за аналогічний період минулого року. Фактичні середньоденні перерахування в липні поточного року становили понад майже 14 мільйонів гривень. Варто зазначити, що найбільші 20 платників сплатили майже 193 мільйони гривень, що складає 64% здійснених перерахувань. 46 гектарів водного дзеркала можуть знову бути недоступні для жителів Заболотного, що на Іршавщині. Ба більше, до ставків не допущені навіть тамтешні мисливці. Три водойми до лютого цього року були в оренді та закриті для відвідувачів і вже півроку перебувають у підвішеному стані. Адже на них претендують, як запевняють мисливці, знову свої люди. Більше на цю тему у наступному матеріалі. Жителі Заболотного знову не знають, що відбувається з їхніми ставками. Водойми під боком для них закриті вже
вже кілька років. Сюди не ризикує ходити навіть дітвора, адже бували інциденти, коли охорона та колишні орендарі стріляли по охочих скупатися. Тут не двох дітей постріляли були з пушки, що купалися просто. От тут з цього села, я тут женився, я сам із Раківця женився. Ну тут плавав на тому, на матрасі, і цей сторож, що тут був, та з пушки стрілив. Тут було кілька сторожей, по три, по чотири овчарки ходили. Та невозможно було людям взагалі сюди підійти. І от коли термін договору оренди закінчився, в місцевих та мисливців з'явився шанс вибороти право доступу до ставків. Проте і тут виникли труднощі. Ми виставимо свої клопотання, свої прохання, повторно ще, і попросимо депутатів районної ради, щоб не погоджували продаж. Низовий колектив претендує на один зі ставків для реалізації своїх статутних обов'язків та прагне добитися дозволу оренди на загальних підставах. Вони навіть готові платити більше, ніж попередні орендарі, які користувалися півсотнею гектарів майже задарма. 47 гектарів землі. От, і орендна плата становила, ну, смішну ціну 4640 чимось гривень. Але це одне питання. Друге питання постає. Якщо йде зміна податкового кодексу, яка була, по-моєму, у 2013 році, обов'язково повинен був переглянутися договір оренди, що не було зроблено. Це питання обговорювали і в сільській раді, і навіть планують винести на розсуд районних депутатів, частина з яких теж мисливці. Втім, переконані члени низового колективу, досягти успіху буде доволі складно. Іноді обідно, що ми не можемо. От це дійсно простой охотник, колектив простой, що можуть спокійно прийти, порибачити, поохотитися. От. Це ж угодя не частне. Якщо були б частні угодя, то понятно було. А коли це ще неізвестно, ще, і ми просто просимо, щоб нам дозволили. От. Сільський совет, щоб дозволив нам орендувати це угодя. Взявши всього один ставок під свою, так би мовити, опіку, мисливці хочуть облаштувати його не тільки для розведення риби та як місця гніздування качки, а й як об'єкт відпочинку для тутешніх та розвитку спортивної ловлі. Пригадайте, хоч один ставок, десь би люди десь мали на риболовлю прийти, да найбуде платний він, який там є вже, найбуде платний, дайте людям за якусь там певну суму, на люди порабачать, десь можуть віддихнути тут, покупатися дітям тут. Раніше було щось, а тепер все зачинили, як учасники прийшли, то все забрали у ці. Не охотитися тут не можуть, скандали були, все постійно. У колективній свідомості озера перетворилися на зону ризику, куди не пускали так звані власники ставків, які, до речі, як каже пан Василь, використовували їх виключно для власного збагачення і всупереч екологічних норм. Вони являються фактично польтерами. А що таке польтери? Польтери – це є резервуари для утримання води. Для якої води? Якщо йде паводок або що, значить наповняють перший ставочок, потім наповняють другий ставочок, одночасно спускаючи нижній ставочок для того, щоб нижні села, які живуть на низинах, щоб вони не потерпали від паводку. Але з певних причин ці ставки були повністю завжди повні. Це питання, кажуть місцеві, на гальмах просто так не спустять. Адже село втратило не тільки джерело наповнення бюджету, а й зручне місце масового відпочинку. А за це варто поборотися. Військовослужбовець, боєць АТО Віталій Костей, якого цими вихідними прооперували, уже йде на поправку. Нагадуємо, завдяки волонтерам нашому телеканалу та приватній клініці «Діамет» для чоловіка придбали та встановили пластину у передпліччя. А вже сьогодні з клініки його направили до Мукачівського військового шпиталю. Цими вихідними бійцю АТО Віталію Укостею лікарі клініки «Діамет» поставили пластину у передпліччя. Нагадуємо, у результаті травми, яку чоловік отримав уже по поверненню зі сходу, оперативне втручання було необхідним. І тут робота є, тут є підрозділ наш Виноградові, теж, як кажеться, дислокується, і солдати є, і треба, як кажеться, дивитися за територію за всім. У биту, як кажуть, перепригував там, є всякі різні препятствия, нога підкосилася, як кажеться, тому що теж поламалася. Допомогти нашому захиснику із операцією та придбанням самої пластини змогли волонтери разом із нашим телеканалом та клінікою «Діамет». Ситуація така, що ми, наші колеги з ним в студію звернулися, да? І друге питання, що в інтернеті ми бачимо, скажіть мені, офіційно,
офіцеру не допомогти, що ситуація така, що не можна знайти ці кошти в Україні для людей, які нас захищають. Нещодавно нас поступила інформація, що учасник АТО потребує допомоги в лікуванні перелому ключиці. Оскільки ортопедія є одним з ключових напрямків медичного центру «Діамет», то ми виступили з ініціативою взяти на себе повністю оперативне втручання, лікування, заміну пластини, повністю всі витрати на себе. Лікування проведено успішно, оскільки надання медичної допомоги тим, хто захищає нашу країну, є нашим прямим обов'язком. За два дні після операції медики запевняють, що стан пацієнта значно покращився. Звичайно, його життю нічого не загрожує, однак вже за два тижні Віталію Костей зможе працювати травмованою рукою. Наразі військовослужбовця вже відправляють на реабілітацію до Мукачівського військового госпіталю. Лісова охорона під час перевірки Верхньовдянського лісництва виявила факти незаконної вирубки дерев на 3 мільйони гривень. Під час проведення раптової ревізії у Верхньовдянському лісництві комісією з числа працівників лісової охорони лісогосподарського підприємства було виявлено декілька фактів незаконного використання лісового фонду. Три факти незаконної вирубки більше 400 дерев породи бук, у результаті чого державі нанесено збитків на загальну суму 3 мільйони 126 тисяч гривень. Наразі ведеться слідство. На Закарпатті триває процес децентралізації та об'єднання територіальних громад. Минулого тижня ми повідомляли про Іршавщину, де також працюють над планом злиття в одну громаду, але лідерство поки утримує Тячівщина. Там працюють над створенням ще однієї. Деталі у сюжеті. У перспективному плані формування громад передбачено створити на території Закарпаття 38 територій замість 14 районів. Тепер їх є усього два. Могло бути більше, адже ще минулого року село Біловарці ініціювало об'єднання з сусіднім селом Бедевля. На даний час ми хотіли об'єднатися з громадою села Бедевля, бо сусіднє село Добрянське, воно вже об'єднувалося з Вільхівецькою громадою, так що нам, виходить, згідно закону, підходить тільки Бедевля. А Бедевля хотіла, ну, були різні варіанти, до Тересянської селищної ради або до Тячівської громади. І один із цих було дві громади спільно об'єднатися – Біловарці і Бедевля. Об'єднання громад проходить, як відомо, в декілька етапів. Відповідно, після ініціювання об'єднання – другий етап обговорення. Тобто відбулися громадські слухання у двох селах – у селі Біловарці та селі Бедевля. Бажання об'єднатися у форматі двох сіл було не прийнято на третьому етапі. Створилася робоча група між двома селами, яка працювала у Бедевлянській сільській раді, котра повинна була бути центром. Тобто центром об'єднання повинно було стати село Бедевля. Ну і при прийнятті рішення сесією сільської ради про злиття капіталів, ну, утрималися, тобто не набрало певну кількість, необхідну кількість голосів. Таке рішення. Децентралізація викликає певний спротив, адже це вже повна відповідальність як за кошти, так і за стан справ в об'єднаній громаді загалом. На мою думку, об'єднання громад, ну, свого роду самодисциплінує і населення, і людям можна роз'яснити принцип роботи, що вже не хтось там буде робити, а повинні ми самі робити, самі слідкувати за, образно говорячи, за екологією, піклуватися про своє майбутнє покоління, думати і про той же садочок, і думати про той же будинок культури. Але це люди вже самі повинні думати. Тим не менше, біловарці не опускають руки і сподіваються на об'єднання у більшу громаду. Є пропозиція від селища міського типу, тобто від Тересвянської селищної ради. Є бажання долучитися до громади, до Тячівської громади. Ну, думаю, що вже десь через якийсь короткий час ми почнемо знову громадські слухання. Процес децентралізації та об'єднання громад проходить в Закарпатській області чи не найповільніше в Україні. Поки що лише Тячівщина спромоглася на утворення двох територіальних об'єднань, а невдовзі, можливо, тут з'явиться і третя громада. Бродяча небезпека. Нещодавно в інформаційному випуску програми «Час» ми розповідали про 5-річного хлопчика, якого покусав собака. Мій колега Євгеній Пасічник дізнавався, чи безпечне співіснування собак та людей у Мукачеві. Детальніше у сюжеті. Безпритульні собаки, вуличні друзі або небезпека для життя? Відповідь на це запитання сьогодні ми отримаємо від захисників тварин. Також попитаємо думку мукачевців, як вони ставляться до цих собак.
Проблема безпритульних тварин з кожним роком стає глобальнішою. Містами України розгулюють поодинокі або згуртовані у зграї чотирилапі. Часто їх можна побачити навіть біля житлових будинків. Самі ж люди нічого проти такого сусідства не мають, кажуть, охоче допомагають їхньому існуванню. У нас у ватажки є пару, та ми підгодовуємо. Лише треба, щоб їх медично... кастрирували, щоб не було діточок. Недоглянуті собаки – це завжди небезпека, тому що це все-таки тварина, і я не виключаю якихось непередбачуваних ситуацій. Але якщо, знову ж таки, організувати якийсь для них притулок і якийсь догляд, це буде в результаті давати дуже гарний і позитивний результат. Захисники тварин стверджують, ситуація з безпритульними собаками у Мукачеві контрольована. Пан Юрій також радить не дражнити чотирилапих, щоб ті не почали проявляти свою агресію. У Мукачеві зараз ситуація контрольована. Фактично таких безпритульних, яких ми не знаємо, у Мукачеві, напевно, вже не існує. Десь дуже рідко забіжить якась новенька собачка. Я раджу не заігрувати з безпритульними, там не хапати за вуха, там за хвіст. Якщо є можливість не чіпляти, не чіпляти. Варто також не забувати про правила вигулу домашніх улюбленців, адже відсутність повідка чи намордника може призвести до лиха. Прийняті правила утримання домашніх собак і котів, де чітко вказано, як собака може вигулюватися. Собака може вигулюватися тільки в супроводі тверезої людини на повідку. Якщо собака входить у список небезпечних тварин, повідок має бути короткий, обов'язково має бути намордник, і собака має бути застрахована від шкоди третім особам. Якщо ж все ж таки собака покусав людину, варто не зволікати, а одразу звернутися за допомогою до лікарів. За даними Національного банку України, з початку року офіційні перекази за кордону з України склали 3,5 мільярда гривень. За підрахунками експертів, це в кілька разів більше, ніж зарубіжні інвестори перерахували в українську економіку за такий же період. Наразі за кордоном працюють від 6 до 8 мільйонів українців, причому офіційний дозвіл на роботу мають не більше 2 мільйонів осіб, решта працюють нелегально. За офіційними даними, їхній внесок у ВВП країни стає більш помітним і складає 6,5%. За словами експерта Тетяни Пашкіної, основна маса гастарбайтерів зайнята на сезонних роботах строком від 4 до 10 місяців. Приблизно половина працює в Польщі, решта в Болгарії, Туреччині, а середній заробіток складає 600-800 євро. Потік українських заробітчан до Росії впав у кілька разів через девальвацію рубля і жорстоку політику влади стосовно українців, додає експерт. Однак і зараз до Російської Федерації йдуть буровики, зварювальники, авіабудівники, оскільки їм платять 2-3 тисячі доларів у місяць. Експерти припускають, що у разі введення ЄС безвізового режиму для України кількість заробітчан збільшуватиметься. 2 серпня християни святкують День Іллі. Сьогодні вшановують пам'ять пророка. Що це за свято та що знають про нього містяни, розкажемо у наступному сюжеті. Пророка Іллю вважали посередником між небом і землею. Він міг припиняти засуху і викликати дощ, що сприяло хорошому врожаю. Через це в народних віруваннях у цьому святому поєдналися протилежні якості – суворість разом з добротою. Тому свято Іллі – це серйозний і веселий день водночас. 2 серпня – православна церква. Вшановує пам'ять пророка Божого Іллі. Його в народі прийнято називати першим осіннім святом, хоча це ще і, скажімо так, і літо, але позаяк в народі прийнято казати, що вже після Іллі не купаються. Від Юрія, тобто від Ігоря Побіноносця і до Іллі. Віднині розпочинаються так звані горобині ночі – нічні грози з блискавками та громом. Під час грози люди намагаються не підпускати до себе собак і котів, бо в цих тваринах за народними забобонами нечиста сила може від Іллі сховатися. Перед образами під час грози старі люди рекомендують запалити свячену свічку. Вважалося, що це вбереже оселю від грому. А якщо вже блискавка запалить дім, то за старих часів люди навіть не намагалися цю пожежу гасити, оскільки вона начебто самим Богом запалена, а значить простій людині її годі загасити. Християни його дуже почитають, цього пророку Іллю, і дуже моляться до нього, тому що молитві їх почуті Богом. Він моліться за вірних людей Богу. 2 серпня, це тобто свято пророка Іллі, рахується як перше осіннє свято. З ним звикли наступати перші холодні, вже такі прохолодні дні,
І в цей день я ще, коли ще був молодим, я пам'ятаю, що в цей дуже були грози великі, дуже великі, великі блискавки, громи. І це казали, що Ілля показує свою мощ, свою силу, яку він силу має від Бога, даної йому Богом. На День пам'яті цього святого традиційно йде дощ. Він вважається благодатним, і якщо вмитися ним, то можна зцілитися від хвороб і прокази. Від цього дня встановлюється помірне тепло, день скорочується, а ніч стає довшою. Завершається купальний сезон, і купатися вже раніше не рекомендували купатися. І зараз друге время, літо жарке, купаються всі. Одна з причин припинення купального сезону – нібито Ілля їздить на конях по небу, і від швидкого бігу один з них губить підкову, яка падає у воду, і відповідно вода холоднішає. З'являються і перші ознаки наближення осені. Різниця між температурами ночі і дня дедалі відчутніша. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Завтра у часі ви побачите про таке. Штрафи не страшні, нові санкції. Забруднення каналу, стан Верки. На сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Радісних вам новин. Бережіть себе та своїх близьких. Зустрінемось на цьому ж телеканалі.